У Києві почали встановлювати головну ялинку країни. Проте цьогоріч через ковід організатори відмовилися від проведення масових заходів та концертів. Не виключають, що спостерігати за відкриттям святкового містечка доведеться онлайн. Тож, як зустрічатимуть та святкуватимуть Новий рік у столиці, розкаже Даніл Снісар. Головну новорічну ялинку країни традиційно встановлять на Софійській площі у Києві. Зводити її вже почали. Наразі для новорічної красуні готують фундамент. Монтажні роботи розпочнуть за тиждень. Вага конструкції чимала, складе 97 тонн, а вся ялинка буде повністю штучною. 31 метр заввишки. Цьогорічна головна ялинка – рекордсменка за вартістю. Коштуватиме вона майже 3 мільйони гривень. І це не беручи до уваги монтаж і прикраси. Для її зведення використають 500 000 штучних гілок вітчизняного виробництва. На ній довго не затримаєшся, тому що ми запрошуємо людей в подорож. Теренкур, лікувальна ходьба – це 8 кілометрів. Ми спочатку показуємо тут головну ялинку країни. І йдемо до головної ялинки міста, а вона буде цей рік під аркою. Та побачити новорічну красуню зможуть не всі одразу. Через карантинні обмеження доступ до святкового містечка на Софійській площі обмежать. Якщо буде багато людей на площі, то є вхід і вихід, де можна обмежити доступ до центральної площі. Взагалі на площі може знаходитись десь приблизно так комфортно по соціальній дистанції десь 2500 людей. Відкривати ялинку на Софійській площі планують у День Святого Миколая 19 грудня. Проте цьогоріч без фудкортів із смаколиками. На ярмарках продаватимуть лише сувеніри, чай та глінтвейн. Звісно, скучновато, краще б було. Треба переждати, я думаю. Повністю відмовлятися від святкування кияни не збираються і вже будують плани щодо святкування Нового року. Робитимуть це здебільшого в родинному колі. Плани є. Будемо святкувати весілля моєї сестри. 31 грудня об 11:00 нас запросили на весілля. Але зовсім все зачиняти, все одно, якщо люди залишаться вдома, то вони все одно будуть десь виходити. Неможливо просидіти, я не знаю, там неділю-дві і зовсім нікуди не виходити. Що ж до свята на Софійській площі, організатори не виключають, що запалювати вогники на головній лісовій красуні доведеться онлайн. Адже на новорічні свята в Україні можуть запровадити цілковитий локдаун. Ну як закрити всіх? Ну, люди будуть недовольні. А коли людина недоволен, теж настроєння плохое. При плохому настроєнні будь-яка болезнь може приключитися. Навіть не обов'язково коронавірус. Даніл Снісар, Юлія Жешко, Сергій Коваль. Подробиці телеканал «Інтер».